От на фотографії дитина була, яка пішла в армію і та і вже через деякий час з полону. Ми мусимо підтримувати один одного, наскільки це можна. Буквально хвилину тому до мене подзвонили з координаційного штабу, я дуже хвилююся. Оре звільнені. Мені, направда, ж руки трясуться, то мій племінник і мій покресник. Вітаю і себе, і Оксану, всім бажаю. Він невдовзі подзвонить. Напевно, відбувся обмін. Оре знаходиться на території України і невдовзі подзвонить. Бажаю кожній з вас, кожному з вас такого повідомлення.